OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Два впливових сенатора заявили, що майже дійшли до партійної згоди щодо законопроекту, який накладе санкції на Росію за її агресію проти України. Голова Комітету міжнародних стосунків сенатор-демократ Боб Менендес та сенатор-республіканець Джим Ріш сказали під час спільного інтерв'ю в програмі «Стан держави» на каналі CNN, що вони на межі досягнення домовленості та мають намір винести законопроект на голосування уже на початку цього тижня. Я би сказав, що ми знаходимось на відстані в один ярд від фінішу і, сподіваюсь, ми зможемо закінчити успішно, сказав Менендес, назвавши переговори інтенсивними зусиллями. Ми маємо неймовірно міцну двопартійну рішучість запровадити жорсткі наслідки для Ерефії, якщо вона вторгнеться в Україну, та за інші дії, які вона вже зробила, додав Менендес. Ріш зауважив, що він має оптимізм на цьому етапі, коли вони повернуться до Вашингтона і що вони будуть рухатись вперед. Законопроект Менендеса передбачає санкції проти російських посадовців та державних установ, якщо президент Байден визначить, що Росія вторглась в Україну чи здійснила значну ескалацію. Він також передбачає обмеження на операції з російськими держоблігаціями, обслуговування через систему SWIFT та передбачає додаткову безпекову допомогу Україні і допомогу в боротьбі з російською дезінформацією. Втім, низка сенаторів-республіканців наполягають на тому, що в законопроєкті були норми, які передбачають запровадження санкцій уже зараз, незалежно від того, вторгнеться Росія в Україну чи ні. У додаток очікується, що Сенат на цьому законопроєкті збільшить допомогу Україні летальною зброєю. Спірним залишається питання санкцій щодо Північного потоку-2. Нещодавно демократи в Сенаті заблокували законопроект республіканця Теда Круза, який передбачав введення санкцій проти компаній, пов'язаних із газогоном. У недільному інтерв'ю сенатор Ріш зауважив, що досі не дійшли згоди, що робити відносно Північного потоку-2. Ми над цим працюємо. Ми маємо розставити всі крапки над «і» перед тим, як перекинути м'яч через фінішну лінію, сказав Ріш. Вас вітає «Голос Америки» подкаст. Я Богдан Цюпин. З вами розмовляю з Лондона. І сьогодні у нас трансатлантичний квартет. Не зовсім нормандська четвірка, але ми, можливо, до кінця нашої розмови придумаємо, яка четвірка. Я Богдан Цюпин, європейський кореспондент «Голосу Америки» у Лондоні. Я Мирослава Гонгадзе, тепер директор «Голосу Америки» по Східній Європі. Я поки що у Вашингтоні, але дуже-дуже скоро буду з Києва. Юлія Ярмоленко у Вашингтоні. Я Руслан Петровичка, також у Вашингтоні. Всім привіт. Оскільки Мирослава вже призналася, що її чекає дорога, і я думаю, що люди помітили, наша аудиторія помітила, що Мирослава більше не з'являється у програмі «Час Тайм» з «Голосу Америки». Мирославо, трошки більше про те, що ти будеш робити зараз і де тебе можна буде бачити чи чути? Ну, по-перше, я не зовсім зникла з екранів «Голосу Америки». Я включалася вже оце минулого тижня, коли була у Києві. Я буду з'являтися часто в ефірі з Києва в програмі «Голосу Америки». Просто буду з'являтися не лише в українській службі, а й в багатьох інших, в англійській, в російській і багатьох інших. Завдання моє, я їду до Києва для того, щоб «Голос Америки» вирішив розширити покриття і в цей критичний час розширити інформаційний потік з регіону, і тому мене попросили зайнятися цим, і я буду як робити матеріали, інтерв'ю, працювати з українськими каналами, там розповідати про американську політику, пояснювати, так само і буду пояснювати американській аудиторії про і глобальній аудиторії, насправді, «Голосу Америки», про те, що відбувається у регіоні. Ось моє завдання. Бажаємо успіху. Так. І сьогодні чекаємо пояснень, зокрема, і від тебе також. А пояснень, я думаю, ну, на жаль, ми не можемо відійти від теми, яка у головних новинах. Ми не можемо відійти від теми України, криза довкола України, про яку фактично ми кілька останніх подкастів записували. Тепер знову. Ситуація розвивається. І, можливо, найцікавішим моментом останніх днів було те, що Москва нарешті отримала те, що в Росії казали, що вони дуже-дуже хочуть. А саме письмових
відповідей від Сполучених Штатів і від НАТО стосовно пропозицій, знову ж таки, письмових, які Москва надіслала до НАТО і США ще у грудні. Ми маємо вже певну реакцію, можна сказати. Сьогодні ми записуємо нашу розмову 28 січня у п'ятницю, і є перша реакція від російського міністра закордонних справ Сергія Лаврова, який сказав, що вони, звичайно ж, не задоволені тим, що західні партнери не відповіли так, як хотіла Москва, на певні моменти, на головні моменти, наприклад, коли йдеться про нерозширення НАТО, але пролунало також, що є якісь елементи цих пропозицій, про які Москва, напевне, може говорити. Хто з вас, колег, міг би спочатку нагадати про ці відповіді і за яких обставин відбулися ці оголошення? Тому що ми знаємо, що зміст не оголошували, так? Хто так, з вас міг би почати? Я можу нагадати, будь ласка. Якщо... Насправді ці відповіді відправили Росії із НАТО, із Сполучених Штатів цього тижня. І те, що ми знаємо, це те, що оголошують американські посадовці. Блінкен дав велику прес-конференцію, також Вікторія Нуланд, заступниця його, вчора теж прояснила кілька деталей. По-перше, ти говориш про те, що Лавров зробив певні заяви, але, як сказала вчора Нуланд, найголовніше буде відповідь від Путіна, тому що зрозуміло, хто вирішує всі справи у Росії, це Путін. І для неї, вона сказала, що найважливіше, що вона почула вчора від Росії, це те, що ці документи зараз вивчає Путін, і вона сподівається, що він обере, що він побачить можливість обрати між залишити за собою у спадщину, політичну спадщину, не війну, а безпеку і контроль за озброєнням. І саме за словами Блінкена, вони, звісно ж, прояснили позицію, ще раз наголосили на позиції Сполучених Штатів, що питання нерозширення НАТО це залишається поза питанням, що кожна країна обирає своє майбутнє. Це всі моменти, які ми говоримо вже кілька тижнів про це. Але вони говорять, що є сфери, в яких Сполучені Штати і Росія можуть працювати на двосторонньому принципі. Це, зокрема, питання якраз контролю над озброєннями, а питання з узгодження масштабних навчань у Європі. Це те, що Сполучені Штати повторюють, що може дати Росії і Сполученим Штатам, Росії і НАТО можливості співпрацювати і таким чином гарантувати нібито прозорість і безпечність у відносинах. І Нуланд вчора наголосила, що дуже великі дипломатичні зусилля йдуть на те, щоб все ж таки Росія обрала шлях дипломатії, але також дуже великі зусилля йдуть на те, щоб прорахувати шлях потужних болючих санкцій, якщо Росія обере не діалог і не дипломатію.